А на Запоріжжі окупанти вбили двох людей, ще двох поранили. Вогонь по мирних жителях рашисти відкрили посеред ранку. Нині місцеві жителі оговтуються від пережитого та ліквідовують наслідки прильотів. Подробиці в репортажі Інни Гогой. Ранкову тишу у Запорізькому районі обірвали звуки обстрілів. Гатити по селу окупанти почали близько 8-ї години. У цей час люди саме займалися хатніми справами, а хтось тільки не встиг прокинутися. Ворожі снаряди забрали життя двох місцевих жителів. Загиблих двоє людей, 77-го року жінка і 52-го року чоловік. І це місцеві люди, які проживали, мешканці нашої громади, які народилися тут і мешкали. Ще двоє місцевих жителів отримали поранення. У селі побито з 10 приватних будинків, з них три вщент зруйновані. Суцільні руїни залишились і від хати пані Валентини. Під час обстрілу жінка разом з чоловіком були вдома і дивом залишились живі. Неймовірний такий грохот, свист. І я, яким чудом, я не знаю, я зашивала там, сиділа. Яким чудом я вискочила на вулицю, і тут отаке, як шарахнули. А чоловік взагалі сидів у цьому сараї, де зараз нічого немає. І він теж прийшов сюди, якраз хотів набрати водички. Як відновлюватиме свою хату, жінка навіть не уявляє. Каже, зараз доведеться переїжджати до батьків. У схожій ситуації опинилась і Аліна з 6-річною донькою. Каже, коли почався обстріл, вони спали. Аж раптом почули вибухи, кімната наповнилась пилом, двері заблокувало. Ти не знаєш, як ти можеш вийти з хати. Ти заблокований, скрізь виходиш. Ти сидиш ось так, ось пригнувшись, у тебе оре дитина. Ти не розумієш, що робити. Ну це страшно. Зараз люди потроху оговтуються від пережитого та збираються якомога швидше латати побиті будинки. Ну, звісно, прямо зараз, тому що завтра дощ передають. А що робити? Нема слов, немає, ви розумієте? Нема в алфавіті таких слов, як їх назвати. Усіх. Усіх отих росіян. Це як істреблення йде. От іде істреблення, мирні села. Ви ж бачите, от тільки мирне. Там то в грозі, то там, то там. Допомогти із будматеріалами селянам обіцяє сільрада. Кажуть, вже створили комісію, яка визначатиме ступінь пошкодження будинків. За попередніми даними, російські військові обстріляли село з реактивних систем касетними снарядами. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».